До нашої дискусії долучився депутат Палати представників Валерій Воронецький. Я перш за все хотів би подякувати за запрошення на міжнародну наукову конференцію. Я лічу, що це вельми важне мероприємство, і воно перш за все своїм фактом того, що воно відбувається тут, у головній науковій бібліотеці країни, свідчить об тим, що білоруська мова потребує підтримки. І перш за все з боку держави, білоруської держави. І тому, звісно, вельми хотілося б, як мага більше і політиків, і службовців, і громадян нашої країни ведали об тим, що Національна академія наук разом з британським боком і дякуючи в тим ліку підтримці і посольства Великобританії, і Британського інституту, проводить таку конференцію, де розглядає вельми важне для нашої державності, нашої країни питання. І я, користуючись от такою нагодою, хочу пропонувати, щоб такі конференції стали якби системними, так, проводилися на системній основі, і може треба було б у наступному році, приміркувавши їх до цієї в цьому сенсі, до Міжнародного дня родної мови, так, провести у головному будинку Національної академії наук і запросити більш широке коло і учених, і представників державних органів, громадськості. Ви ведаєте тому, що ми сьогодні і держава, і громадство, нам вельми потрібна популяризація білоруської мови. Як так сталося, це вже друга справа. Але ми сьогодні повинні об этом говорити, ми об этом повинні гучати на телебаченні, в наших газетах, на радіо, тому що білоруська мова все ж таки оказалася у таким неким небезпечним стані. Так? І от я ще раз хочу сказати, що то, що ми зібралися тут, якраз це свідчиться в этом. І я хочу пожадати поспіхів в цій конференції, маючи на увазі те, що вона отримає протяг і буде проводитися на регулярній основі. І Національна академія, а кому, як не національні академіки, повинна взяти тут на себе лідерство. Так? А ми всі разом повинні допомагати. І я хочу подякувати усім тим, хто присутнічає тут, тому що я розумію так, що вони в відрозненні, може, від мене не словом, а справою, так, допомагають, підтримують білоруську мову, клопотяться об її і популяризуються її. Тому дякую ще раз за запрошення і зі свого боку я готовий допомагати в цій вельми важливій справі. Дякую велике за добре слово. Я бачу, що є якісь питання чи коментар. Питання до спадара депутата. Ось, спадар Валер, ви сказали, що ви готові допомагати. Скажіть, коли ласка, а ви будете готові внести у порядок дня на слуханні Палати представників Національного сходу Республіки Білорусь удосконалений проєкт об державній підтримці білоруської мови? Ну, я, коли з вашої допомоги, так, коли буде що вносити, то я, звісно, готовий в этом допомогти і вносити. Тому що це вельми важливо. Так, дякую. Дякую за питання. Тому що я просто, треба розуміти, я все ж таки не лінгвіст і не спеціаліст. Але я розумію, що без білоруської мови ми можемо залишитися без білоруської держави. Так? А білоруську державу ми повинні заховати не тільки для себе, але й для наших дітей, внуків і будущих поколінь людей. Тому ми повинні з вами всі разом цим займатися.